За основу писанки беруть живе сире яйце. Спочатку обезжирюють його у розчині з оцтом. Перший орнамент наносять олівцем, потім гарячим воском. Віск використовують для того, щоб під час занурення у колір залишити цю ділянку непофарбованою. І потрібно зробити правильний поділ, хоча б на 4 частини. Є так, що треба і на 8 частин розділити. В такому випадку можна взяти олівця і легесенько нанести контури. Звичайно ж, професійні писанкарі не користуються олівцем. Пишемо писанки воском, віск розігріваємо, наносимо писачком, пізніше занурюємо фарби. Починаємо фарбувати від найсвітлішої фарби до найтемнішої. Тобто спочатку ми занурюємо в жовту, можна потім пізніше оранжеву, світло-зелену, червону. Учасниця майстер-класу Надія Барщевська занурила свою писанку перший раз у жовтий колір. Ділиться враженнями від навчань. Я вирішила спробувати найпростіше – це рибки. Ну, у мене ще вийшло не зовсім ідеально. Мені сподобалось те, що можна навчитися розписувати писанку. Уляна Небор привела на майстер-клас свою родину. Розповідає, пробує з сином намалювати на писанці зерна. Ми чекали на щось таке подібне, ми знали, що, напевно, буде якась така атракція. Нам подобається сюди приходити і, певно, що такий захід, як майстер-клас писанкарства, він дуже доречний напередодні Великодня, і ми скористалися такою пропозицією. Ми тут крапаємо, як то нам тут вдається, то побачимо, як ми її зануримо в колір. Я малюю дубовий лист. То щось таке собі саме роблю, таке щось придумаю. Сам придумаєш? Так. То ж листочок має бути в мене. Вона там білим вже й лежить. Якщо писанка багатоколірна, то в чорний колір її не занурюють, бо після накладання кількох кольорів чорний виходить на тлі сам собою. Готову писанку отримують тоді, коли знімають віск. Яєчко має бути тепленьке, тому що ми бачимо, що свічка гаряча. І ніякому разі не над свічкою, бо воно обчак її буде чорне, тільки збоку. Завершує свою першу писанку Дарина Небор. Зображувала орнамент, який називається «Дівоча краса». Кольори – так. Ну, це дуже цікаве, насправді, поєднання. Не думала, що вона така вийде, але мені сподобалось. Або поставимо в кошик і посвятимо, або просто будемо як сувенір. Оксана Василик, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.